Так, добрий день. Сьогодні продовжимо вивчення розділу 7 поверхні 2 порядку. Значить, минулий раз ми розглянули останнє, закінчили ще виведенням рівняння конічної поверхні, що проходить через початок, з вершини початку координати, через еліпс, який знаходиться в площині Z дорівнює C. Так? Значить, це малюнки я підготував. Ну і тепер рухаємось далі. Значить, поверхня обертання. Поверхня обертання. Значить, це якраз вона на цій центральній дусі. Ми її зараз що про неї напишемо, і потім я її витру, щоб було місце. Значить, поверхнє обертання, звістю обертання A. Звістю обертання L. Ну, в нашому випадку це вісь ОЗ, вже вона намальована. Значить, називається поверхня, яка з кожною своєю точкою М, яка з кожною своєю точкою М містить також і коло, яке утворюється обертанням цієї точки навколо осі обертання. Да, тобто ви берете точку N. Ось якщо вона на поверхні, то і все коло міститься також на поверхні. Да, берете цю точку, якщо вона міститься на поверхні, то також і все коло міститься на поверхні. Це у нас поверхні обертання. Поверхні обертання. Поверхні обертання. Значить, якщо ви перетнете поверхню обертання площиною, що проходить через вісь обертання, то та крива, яка у вас отримується, от на малюнку це крива гамма, да, або ця крива, яка проходить от через точку М, називається меридіаном. Якщо ви перетнете поверхню обертання площиною, яка перпендикулярна до вісі обертання, то це ви отримуєте паралель. Ну, географічний наклад. Це у вас паралель. Одна паралель, ось інша паралель. Да? Значить, ну, знову ж таки, отут от на малюнку видно, що якщо у вас є, наприклад, деяка вісь, от у вас площина дошки, вісь L, яка в даному випадку збігається з вісью OZ, так? І в площині OYZ є крива гамма. То ви отримуєте поверхню обертання, якщо будете обертати криву гамма навколо осі L. Наші щоденні способи утворення поверхні обертання. Так, ну і має місце теорема 99. Теорема 99. Теорема 99. Рівняння R від плюс-мінус корінь квадрат на х квадрат плюс y квадрат від z дорівнює 0. Теорема 99. Рівняння f від плюс-мінус корінь квадратний x квадрат плюс y квадрат і кома z дорівнює 0. Є рівнянням поверхні обертання навколо вісі OZ. Є рівнянням поверхні обертання навколо вісі ОЗ, лінії гамма, яка в площині ОЗ, тобто коли х дорівнює 0, має рівняння F від YZ дорівнює 0. Ну, тобто, по суті, що у вас є? У вас задано
пряма L, яка збігається звістю з задана крива гамма рівнянням F і DZ рівня нулю площині по YZ. Так? От якщо ви її обертаєте, то рівняння поверхні, яка обертається, задається ось цим співвідношенням. F від... Тобто Y треба замінити на плюс-мінус корінь квадратний із x квадрат плюс y квадрат. Доведення цієї теореми. Ну, доведення так само, як легко і просто, як ми виводили рівняння конуса конічної поверхні минулий раз. Так? Значить, нехай у нас точка F довільна точка з координатами x, y, z. Нехай M довільна точка з координатами x, y, z на поверхні обертання. Тоді проведемо площину через точку М, яка перпендикулярна до осі обертання. Да, ось вона. Ну, по факту вона зображена цим колом. Значить, і нехай точка, так, що у нас там, N, точка N. Це точка перетину цієї площини з кривою гамма. І нехай точка N – це точка перетину цієї площини з кривою гамма. І вона має координати, оскільки вона лежить в площині, крива гамма лежить в площині OYZ, то точка N буде мати якісь координати 0, Y1, Z1. Так? І точка K. І точка К це точка перетину площини з вістю обертання, тобто в нашому випадку з вістю ОЗ. І вона тоді буде мати, вочевидь, координати які 0, 0, Z1. Так, напишемо логічне слово доведення. Так. Що тоді? Оскільки точка М разом з кожною своєю точкою містить і все коло, точніше, оскільки поверхня обертання разом з кожною своєю точкою містить також коло, яке утворюється обертання точки М навколо цієї осі обертання, то це що означає? Що відрізу КМ у вас дорівнює відрізку КМ. Що відрізок КМ у вас дорівнює відрізку КМ. Це можна зробити ось таким чином, да? То відрізок КН має дорівнювати відрізку КМ. Так? Ну і тоді очевидь, що очевидь, що по-перше, КМ, довжина відрізка КМ дорівнює, чому? Корню квадратному із x мінус 0 в квадраті плюс y мінус 0 в квадраті плюс z мінус z1 до квадрату, так? Відрізок КН має довжину яку? Корінь квадратний, значить так само, а що воно буде 0 мінус 0 в квадраті плюс y1 мінус 0 в квадраті плюс, що у нас виходить? z1 мінус z1 у квадраті. І, очевидь, також, що, я вас тут зверху напишу, що z дорівнює z перше. Очевидь, також, що z дорівнює z перше. Так? Так. Значить, виходячи з цього, ми маємо, що? Що відрізок m, якщо z дорівнює z перше, відрізок m буде дорівнювати просто корню
квадратному із х квадрат плюс y квадрат, правильно? А відрізок n, очевидь, буде дорівнювати просто модулю y1. І більше того, що ми знаємо, точка n у нас належить до кривої гамма. Так? Значить, вона задовольняє точка n, задовольняє рівняння ось це. Рівняння f від yz дорівнює 0. Так? Тобто f від y перше z перше дорівнює 0. А, ну і отут от якраз можна ж приписати, що z у нас дорівнює z перше. Ну і так само, значить, дивіться, що у вас виходить. Що якщо у вас корінь квадратний з x квадрат плюс y квадрат дорівнює модулю y1, то y1 дорівнює чому? Y перше дорівнює щось плюс-мінус корінь квадратний з x квадрат плюс y квадрат. Так? Z перше у нас дорівнює z. І підставляючи це все, ось це друге рівняння, ми отримуємо рівняння поверхні обертання. Ми отримуємо рівняння поверхні обертання. Так. Є питання з цього приводу? Думаю, що немає, так? Да? Нема питання? Значить, ну, поверхні обертання, так як ми вивчали перед цим, круговий циліндр є поверхнє обертання, так? Круговий циліндр є поверхнє обертання. Круговий конус також є поверхнею обертання. Круговий конус також є поверхні обертання.